Меня никто не мог заподозрить в том, что я сумасшедшая, и для деменции вроде мне как-то рановато. Кажется, мы к этому приближаемся. Это надо быть тупым абсолютно, чтобы этого не понимать. Предатель был Сталин, и он выселял не только чеченский народ. Не копай чужому яму, сам в нее попадешь. Это оскорбительно для меня и для тех людей, кто это услышал. То що, привіт вам, найкращіші у світі люди. Катерина Соляр тут, ви тут, ці всі також зібралися. А значить що? А значить у нас попереду з вами обзор пропаганди. Будемо обзирати з вами, або ж, слухайте, давайте сьогодні пограємо в гру. Гра називається «Знайди відмінності». І я вам зараз включу один фрагмент, а ви потім спробуйте знайти ці самі відмінності. Дивіться, яка історія. Врати не треба, врати взагалі нехорошо. Нас вчили ще в дитячому саду, але, видимо, в американців дитячі сади не так розвиті, як вони були в Совєтському Союзі, як вони розвиті в Російській Федерації. Врати нехорошо, врати – це плохо, врати – це, звісно, ай-яй-яй. Ви подумаєте, що цей діалог Лаврова або монолог Лаврова відбувається просто зараз, в ті самі хвилини? Ні, цей монолог Лаврова минулорічний ще. Ви знаєте, от тоді він казав про перемовини з Україною, про те, що вони, в принципі, якби ніколи не напрошувалися на ті самі перемовини, але чомусь постійно говорять, що вони нібито хотіли тих перемовин. І загалом врать не хорошо. Врать – це ай-яй-яй, ударилося – це бо-бо, овсянка – це бяка, і я в домікі – це мой Крим. Ну, десь приблизно так відбуваються діалоги на високому міжнародному рівні, коли їх веде Лавров. Але якщо ви думаєте, що це виключно дипломатія Лаврова, то ні. Тому що мені здається, що та книжка афоризмів, вона в них, знаєте, замість Конституції стоїть на головній поличці і номер один в принципі. Вони її витягають зазвичай, відкривають і такі, ага, давайте почитаємо, що ми сьогодні зможемо, наприклад, там, нести. Какую діч? Сегодня хотелось бы вынести в массы. Вот именно за что боролись, на то и напоролись. Еще один афоризм. За что боролись, на то и напоролись. До кого це відноситься, поняття не маємо, просто красива фразочка. Знаєте, от в мене інколи виникає таке почуття, що вони, знаєте, з Пісковим і з Лавровим, у них там якийсь конкурс відбувається. І вони просто цю книжечку афоризмів відкривають і каже, а спорім, ти не скажеш, а врать не хорошо, ай-яй-яй. А спорим ти не скажеш, за що боролись, на то й напоролись. І вони таким чином намагаються це втиснути в свої розмови. Бо інакшого пояснення в мене немає. Ну, правда, може бути ще, знаєте, ще кілька афоризмів, наприклад. Та, якщо вас не влаштовує, за що боролись, на то й напоролись, то може бути ще... Не копай чужому яму, сам в неї попадеш. От вони і попали в цю яму. Понятно? Цікаво, це про отих мальчиків, які в окопах валяються десь там на окупованих українських територіях, яких ніхто не забирає, чи про кого він? Знову ж таки, ще є одне питання, а що відбувається постійно з губами Путіна? Чого він їх постійно гризе? Не копай чужому яму, сам в неї попадеш. От вони і попали в цю яму. А що там? Тобі блеск для губ подарувати? В тебе губи пошерхли чи чого? Ну, зазвичай це перша ознака того, що людині дискомфортно, і вона намагається якось собою обладати, знаєте, от взяти себе в руки. Здається, це якийсь із Путіна-замінітелей. Чи другий, чи третій, бо там є один шутник такий, знаєте, Веселун, і він дуже любить використовувати різні хахашечки, от це от все. І це, здається, таки він. Ну, окрім хахашечек, були там і ще одні цікаві цитати. Хочеться покупати в другому місці. Без цього невозможно. Это надо... Це ж невозможно. Треба бути тупим абсолютно, щоб цього не розуміти. Та ж яким треба бути тупим, щоб цього не розуміти? Це ж яким треба бути тупим, щоб не розуміти, що Україна буде боротися до логічного фіналу, до перемоги і до знищення військового потенціалу Росії. Це ж яким треба бути тупим, щоб не розуміти, що ця країна тобі не по зубах, що ця країна поперек горла тобі стане. Це ж яким треба бути тупим, щоб не розуміти, що у світі ти став ізгоєм і окрім, не знаю, Судана, Малі, Ірана,
і Палестини, а може Хамаса більше, до тебе більше ніхто не приїде. З тобою ніхто не хоче ручкатися. А якщо хтось і приїжджає, типу Ердогана, то він приїжджає зі своєю вигодою. Він приїжджає, обіцяє тобі купу всього, що треба сказати. Щоб Україна сіла за стіл перемови. Ну окей, я скажу. А ти мені за це перше, друге, третє, десяте. Окей, окей. В ітогі Ердоган один раз вийшов і сказав, я не проти того, щоб Україна з Росією поговорила. І все, і пішов займатися своїми справами, налагоджувати свою економіку. І все, каже, я своє завдання виконав. Галочку поставив. Що ти ще від мене хочеш? Ну і, власне, на тому все закінчується. Ну, в такому форматі, там може ще хтось приїжджати. Там у вас ОДКБ зменшується. Як отверстіє в резинове Путіна, так і ОДКБ. Знаєте, воно все менше, і менше, і менше. Країни все виходять, виходять і виходять звідти. Тому що бути поруч з терористами, воно якось, знаєте, автоматично відчувати ось цей запах крові на собі і автоматично бути заляпаним в тому всьому, коли ти сидиш поруч з ним. Тому, звісно, треба бути максимально тупим, щоб то все не розуміти. Але треба бути, знаєте, треба мати сміливість це визнавати. Я би навіть так сказала. Ну і ще одна дуже цікава цитата, як на мене, прозвучала на якомусь там енергетичному форумі, енергетичний тиждень 2023, коли весь світ відмовляється від російських енергоресурсів, то Росія проводить енергетичний форум, енергетичний тиждень і розказує про те, що ви всі без наших ресурсів замерзнете. Вот. Бо ви ж все одно їх покупаєте десь. А у нас не берете. І це вам вилізе боком. Ну, це ж треба бути тупим, щоб це не розуміти. І світ такий каже, хто ви? Ми вже без вас розібралися. Другий рік живемо без ваших енергетичних ресурсів. Прекрасно справляємося. Залиште їх собі. І Путін бігає поміж кордонами, знаєте, попід кордоном отак з Україною, з іншими країнами. Ну, тому що велика ж держава, да? Ви пам'ятаєте, там кордони з багатьма державами в нього не є. І він бігає отак по цьому кордону і своїми енергетичними ресурсами розмахує. Вони, правда, такий фалічний символ зазвичай мають, але та, саме ними він і розмахує, бігає попід кордонами. Тож, повернемося до ще заяв. Надіюсь, що здравий смисл вас торжествує. Здравий смисл. Вас торжествує. Здравий смисл точно вас торжествує, але явно не на території тимчасової Росії. Тому що, здається, треба перевірити, але ліцензію на 2024-2025 рік він там, здається, не продовжував. Нам би, звісно, хотілося, щоб це одна з тих компаній, організацій, які би продовжили там існувати, але, певно, ні. Ну, там, деякі компанії залишаються там працювати, а от здравий смисл таки вийшов. І, здається, не збирається туди повертатися. І от, знаєте, коли академік Кадиров дозволяє собі подібні фрази, ти думаєш, ну, можливо, це і є той здравий смисл, а потім розумієш, що ні. Сьогодні ніхто не скаже, що чеченці були предателями. Предатель був Сталін, і він виселяв не тільки чеченський народ, і ще інші різні народи. Не було. Це ж треба так покуситися на святоє, на Сталіна, назвати його предателем. Ну, я прям не знаю, слухайте, може вони дарма Кадирова оживили? Може, вже греть з ним, з тим тіктоком? Можливо, простіше завести вже новий акаунт? Ну, тому що поки ви заберете пароль у цього тіктокера, він такого ще наговорить. У мене тут була ідея, що Кадиров – це той перший, ну, я думала, вдалий експеримент лікарів. Тому що в момент, коли вони йому пересаджували нирку, мені здається, вони хотіли йому ще й пересадити мозок. Але от старий видалили, а новий, на жаль, не прижився. І старий видалили. Ну, як, там зі старого мало що було, там було місце, на якому він мав би, знаєте, як місце, на якому він мав би наростати, от якось так, але нема його тепер. І новий теж розумний мозок не прижився в тому самому плані. Тому тепер він несе, в принципі, все, що потрапляє до його рота.
можливо, через вухо. Можливо, йому хтось вухо там щось говорить, ну, знаєте, як підслушка. Тому що інакше я не знаю, звідки беруться ті слова. Ну, подивимося, чи побачимо ми Кадирова десь найближчий місяць-два. Можливо, за Сталіна прийдеться відповідь. От. Цікаво, чому нічого не сказав про Путіна в тому плані. Що тільки Сталін предатель? Ну, Путін зараз теж займається тим, що виселяє українців з українських територій. Він переслідує, його режим переслідує зараз українців в Криму, українців в Донецькій, Луганській області, в Маріуполі. Саме тим займається в Херсоні, в Запоріжжі. І навіть сказав той самий режим, сказав, що якщо вони не візьмуть оті червоні папірці, які називаються у них паспортами, то взагалі вони не отримають ні медичної ніякої допомоги, ні освіти, ні, відповідно, їх тут не раді бачити, а то ж забирайте свої речі і йдіть геть з ваших українських територій, зі своєї домівки, каже, йдіть. То це як? Не сталінський режим, ні? Сьогодні ніхто не скаже, що чеченці були предателями. Предатель був Сталін, і він виселяв не тільки чеченський народ, і ще інші різні народи. Чекаємо такого ж спіча і по відношенню до Путіна. Кадиров, давай, ти на півшляху. Не зупиняйся на цьому на півшляху, продовжуй далі свої спічі. Ми з цікавістю за ними будемо спостерігати. Ну і за тим, що, можливо, знаєте, мозок не прижився, але якісь крихти, як то кажуть, якоїсь нейронних зв'язків, можливо, залишилися. Можливо, якийсь нейронний зв'язочок в той момент організувався, облаштувався там, і, може, він хоча б один ото й виживе. Але не лише заявами Кадирова і Путіна цей тиждень нам запам'ятався, а ще і заявами тої самої Маргарітки Симонян, яка продовжує бити себе кулаками в груди і казати: «Ви мене неправильно зрозуміли, я геть не те мала на увазі». Ви все видрали із контекста. Ну, і, звісно, сказала, що подасть до суду на тих, хто буде поширювати цей фейк. Тож, я хочу поширити цей фейк для того, щоб Симонян мене викликала до суду. Дуже хочу. Так, назвіть це, знаєте, шкурним інтересом. Можливо, так. Тож, ви пам'ятаєте цю історію з тим, щоб підірвати бомбу над Сибіром. І, відповідно, тепер Маргарітка Симонян дає задню, ну, тому що ви ж пам'ятаєте, якщо вона не дасть задню, тоді ніхто не дасть задню. А якщо ніхто не дасть задню, то задню ніхто не дасть. А якщо дасть задню, то тоді вона також дасть задню. Ну, коротше, пам'ятаєте ту історію з задньою, в неї якась своя історія з тим всім. Тим не менше, каже, забудьте, не було ніякої бомби над Сибіром. І тут мала би бути така, знаєте, як у людей в чорному, така штука, яка стирає нам пам'ять. Але ні, ми все пам'ятаємо. І анали інтернета, і російського в тому числі, також пам'ятають. Сотні СМІ распространили про меня полную чушь о том, что я призвала нанести ядерный удар над Сибирью. И, уважаемые граждане Сибири, ничего такого я, естественно, не предлагала и не произносила. Если... А тут как бы оп, и момент, да? Ну, ничего не предлагала, ничего, вообще не было такого. Не было, каже. Цей рот ничего подобного не выдавал, каже Маргарітка Симонян. Произвести. На нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, ничего не будет на Земле. Вот право, я даже обрадуюсь. Послушайте, я 20 с лишним лет работаю в эфире, меня никто не мог заподозрить в том, что я сумасшедшая. Это оскорбительно для меня и для тех людей, кто это услышал. В первую очередь, для граждан Сибири. Ну, це оскорбительно, да, це правда. Ну, тому що ми, в принципі, все те, що чуємо з ваших ефірів, це просто якесь одне сплошне лайно, але, ну, доводиться та інколи його слухати. Чи хочемо – ні, чи мусимо – так. Тому маємо, що маємо. Так що там з іском? Коли приходите до суду? Скажіть мені, дуже хочеться. А можна ще попросити, ну, якщо ми вже заговорили за свої шкурні інтереси, можна мені ще з отим іском і запрет на в'їзд до Росії років на 50. Ну, дуже хочеться. Ну, не те, щоб я збиралася до вас їхати, але, ну, дуже хочеться. Мені не вистачає цього трофея, знаєте, повісити у себе над робочим столом. Я роздрукую собі на кольоровому принтері і буду тішитись кожного дня.
що в мене є заборона на в'їзд до тимчасової території. Ну, поки та тимчасова територія існує, тому що, ну, статися може все, що завгодно, ви ж розумієте. Наприклад, та тимчасова територія може сама себе знищити, як от відбувається під час її ракетних обстрілів. От дивіться. This is a tourist agency where mysteriously Russia is gone from the map while Ukraine is still here. And instead of Russia there's just one big hole. And here we have... Бачите, мапа світу, вона демілітаризувалася. Ну, типу, була, і потім певна частина відпала. А чого відпала? Не сама по собі, як ви бачите, а через обстріл. Через обстріл російською ракетою Херсона. І от в той момент на тій стіні висіла мапа світу. А потім туди прилетіла російська ракета. І все. І мапа тепер виглядає набагато краще, як на мене. Ну, у них там періодично таке буває. То, знаєте, дрони їхні там падають, вони їх з Бєлгорода запускають, а вони там і падають. А то ракети вони запускають, то бомби десь втрачають над своєю власною територією. Ну, так буває, в принципі. Ну, що ж. Чи можемо ми тому якось протидіяти? Ні. Чи хочемо? Два рази ні. От. Тому, власне, маєте, що маєте. От, чекаємо на таке саме демілітаризування. Ну, до речі, про те, про ту ідею, яку озвучила Сіманян, вона ж, в принципі, не нова. Вона ж, в принципі, нічого нового не сказала. Ну, Сіманян, в принципі, нічого нового не говорить. Вона просто є рупором. Вона переказує те, що вже почула десь від, знаєте, «смєст не столь віддалених», але не в сенсі в'язниці, а в сенсі Валдая. Ну, от там от не дуже далеке місто є, де зазвичай Путін ховається. От, тому і історія з Сибіром і з тим, щоб підірвати там щось таке технологічне, вона якби ж, знову-таки, була озвучена не Сіманян першою. Просто Сіманян вирішила її собі присвоїть. Я боюсь, как бы у них не было мысли ядрену бомбочку-то на свою территорию кинуть. По чужой кидать страшно, а по своей кинем, покажем, какие мы красавчики психически больные. Ну и по Вашингтону долбить не придется. Если произвести на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, ядерный взрыв, то ничего такого страшного, не ядерной зимы, которую все боятся. А что будет? Так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника, все спутники. Все, мы вернемся с вами в год 93-й. Я вам скажу, чудесно же жили. Вот право, я даже обрадуюсь. То есть это... Тож, бачите, виявляється, що навіть в цьому процесі пропонування таких геніальних ідей Сіманян була не першою. Як би то було не прикро визнавати, але Пригожин цю ідею озвучив набагато раніше. До речі, питання, де Пригожин, і досі залишається актуальним, тому що Кирило Буданов каже, що в нього, ну, в сенсі, в української розвідки, так і немає жодних доказів того, що сталося з Пригожиним. Тому, можливо, за кілька років він десь вспливає і скаже «He's alive!» Ну, і от таким от чином. До речі, тоді ж, коли Сіманян озвучила цю ідею, і коли відразу на це не відреагували таким чином, типу, ай-яй-яй-яй, або ж ні-ні-ні, Маргаріточка нічого не казала, тоді в ефірах Соловйова вони теж, вони в сенсі єдина Росія, той, хто бере на себе максимальну відповідальність за все те дійство, що відбувається на тимчасовій території, то вони тоді говорили про те, що, а чо ні, кажуть, гарна ідея. Ми з вами ще в початку цього року говорили о можливому потенціальному іспитанні ядерного оружия. Кажеться, ми до цього приближаємося. В уставі гарнізонної і караульної служби це називається предупредительний вистріл. Предупредительний вистріл – річ важлива. Зря його в устав би не написали. Він многим життя спас глупим нарушителям. Прозвучав, і нарушитель остановився. Я уверен, наприклад, что проведение испытаний 30 сентября 1961 года на новой земле «Царь-бомбы», или, как ее еще называли на Западе, «Куски-на-мать», да, очень сыграло существенную роль в предотвращении ядерной войны между Советским Союзом и Соединенными Штатами Америки, в том числе во время Карибского кризиса. Потому что наглядно Запад увидел, что это такое. Мы уже по уставу гарнизонной караульной службы команду «Стой! Стой! Стрелять буду!» неоднократно подавали. Не сработало. Наступає время предупредительного вистрілу. Я даже обрадуюсь. І тут Маргаріточка Сіманян зі своєю ідеєю підірвати цей предупредительний, здійснити цей предупредительний вистріл на території Сибірі. Совпадіння, не думаю. Конкретна ідея, конкретна пропозиція, конкретні заяви, конкретних спікерів.
Не хочете їх там до відповідальності якось притягнути? Ні? Так просто сказала. Ну, мало ли. Раптом вам би хотілося. Ну і, до речі, бачите, поки Маргарітішка Сіманьян збирається в 93-й рік, тому що їй там було хорошо. Тому що там вона була молодая, там вона була, значить, вот это вот, я не знаю, заміжня-незаміжня в той самий момент, але там їй було хорошо, каже, їй туди дуже тягне. Скрепно. Скрепи хоче заново окунутися. То, наприклад, союзне государство, Білорусь, не хоче в 93-й рік. Хоче, знаєте, за Маском поспіти, за Ілоном Маском. І зробити щось ще більш технологічне, ніж випускає, наприклад, Тесла. Або Старлінк. То, що Маск за мільярди доларів зробив, ти сам зробив безплатно. Так. Ну, не безплатно, але за дуже маленький. Ну, зрозуміло. Ну, не за мільярди доларів. Ніяк ні. Тобто да. Маск нам не потрібен. Нам ні. Имеющимся с ресурсом и способностью. Ну, это система работает по принципу Старлинка, да? Так точно. Значит, возможности по предоставлению услуг связи здесь, помимо всего, предоставляется удаленный доступ к сети интернет. Чтобы было простыми словами, где-то в Минске точка доступа интернет, она транслируется через станцию спутниковой связи, выходит сюда, и через роутер Wi-Fi раздает этот интернет. Цікаво, як багато роутер Wi-Fi покриває? Ну, це скільки метрів на відкритій місцевості? Наскільки він віддає інтернет? Але мені здається, там і проводів якось забагато. Ні? Якось мені зараз якийсь вибуховий пристрій нагадує в фільмах. Знаєте, який проводок різати? Чорний, жовтий, білий? Червоного не вистачає ще. Але, ну, що я вам можу сказати? Білорусь впереді планети всієї. Це вам, извините. Правда, цікаво, як вони прийшли до такого винаходу. Бо це точно ж якийсь, знаєте, там білоруський трактор розроблявся, а потім раз коробка залишилася, там, ну, вони його розібрали там, чи збирали, і от, знаєте, постійно якась деталь залишається. От десь вона валяється, і ти потім не розумієш, куди тобі її треба додати ту деталь. Ну, вона зайва зазвичай. І от, знаєте, позбиралися ці зайві деталі. І вони так на них подивилися, зібрали їх в один конструктор, в одну коробку. І виявилося, що це аналог Старлінка. І каже, так воно ж, дивіться, може 5G роздавати. Ми, каже, на неї ще вакцину Спутник сюди поставимо, відділення таке зробимо для Спутника, і воно буде 5G роздавати, як Wi-Fi. Користуйтеся. Ну, раді за технологічні винаходи Білорусі, дуже сильно раді, молодці, продовжуйте так і надалі. Бачите, і дивіться, зекономлені гроші на Старлінку, союзне государство, у якого спільний бюджет з Росією, ну, тому що вони зазвичай там беруть кредити. Так от, за те, що вони зекономили спільні фублі, на тому, що зробили доволі дешевий Starlink, вони тепер можуть, наприклад, їх витратити на благоустрій окупованих територій. Правда, є нюанс. Ми, жителі, які повинні були жити вже в новому, восстановленому під'їзді, ми нічого не маємо. Наш під'їзд, вопреки всім законодавчим документам, снесений був самовольно по субподрядній організації «Архон», які знаходяться під юрисдикцією единый заказчик, ППК единый заказчик, возглавляет и решает наши судьбы заместитель генерального директора по развитию территории ППК единый заказчик Кузнецов Константин Сергеевич. Це Маріуполь. І це мешканці, які не побачили свого під'їзду, де вони би мали вже жити. І той самий під'їзд і той самий будинок їм мала би відновити Росія, яка била себе, знову ж таки, п'ятками в груди і розказувала про те, що на фоні або ж на місці знищених ними ж будинків з'являться нові. Інколи будинки з'являлися на тому ж самому місці, не знищені, а просто будівництво тривало до 24 лютого 2022 року, а потім вони туди заходили, фарбували це все і казали, пожалуйста, ми відбудували, отримуйте. Ну, не поточнюючи моменту, що це будувалося ще до 24 лютого. А тут, бачите, виявляється, можна було виділити мільярди кудись незрозуміло куди. А тут ще і Білорусь зекономила гроші, і мільярди витрачені. А куди? Хочеться спитати. Не мені, мешканцям. Питання залишається риторичним.
туди, куди ми більше їх не побачимо. Але репарації, звісно, вони ж, якби, знаєте, те, від чого навряд чи вдасться відкрутитися Росії. Тому що це її єдине можливе майбутнє. Ну і ще одне майбутнє, яке чекає на ту саму тимчасову територію. Я коли побачила цей прекрасний вінок, який несуть такі браві хлоп'ята, навіть десь, знаєте, трохи подумала, що ну невже, невже зараз вони з вінком пройдуть, а потім оці балеріни під музику. Але ні. Тому давайте поки будемо вважати це репетицією. Ну, просто, знаєте, він прийшов подивитися, як все буде відбуватися, коли його не буде. Просто дати останні рекомендації, перевірити, чи все, от все заплановано, чи всі правильно марширують, чи такого кольору квіти обрали, чи настільки гарно розвивається на вітру ленточка оця з аквафрешом. Ну, просто прийшов перевірити. Будемо вважати це останньою, фінальною репетицією. Та? І моє улюблене. Цей тост я почула колись від білорусів, вони згадують його кожного разу на Новий рік. І звучить він коротко, складається з трьох букв, звучить як ШОС. Кожен білорус знає, що ШОС в перекладі означає «щоб он з...». От на тому і завершимо цей самий розбір пропаганди. Дякую вам за ваші коментарі, вподобайки. Робіть так завжди. Я їх бачу, ми на них реагуємо, відповідаємо і періодично влаштовую там з вами, як то кажуть, суспільний резонанс. Ми там з вами обговорюємо, в чому ми погоджуємося або ж з якими тезами ви не згодні. Побачимося з вами в наступному випуску «Абзіралова пропаганди» і, звісно, бережіть себе. Па-па!